Кременчуцька швидка або ж екстрена медична допомога працює в цілодобовому режимі. За добу медики виїжджають в середньому на 200 викликів, серед яких чимало екстрених. На екстрені виклики ми повинні доїхати десь в межах 10-15 хвилин, а на екстрені ми повинні, згідно всіх регламентних документів, десь за годину. Ми намагаємося як можна швидше виїхати на виклик і вмикаємо і звукові сигнали, і маячки. Та не завжди швидкість прибуття за місцем виклику залежить лише від бригади медиків. Нерідко водії вперто ігнорують транспортні засоби з проблисковими маячками. При наближенні транспортного засобу із ввімкненими проблисковими маячками синього кольору та звуковим сигналом інші транспортні засоби зобов'язані надати перевагу у русі та забезпечити безперешкодний проїзд таких транспортних засобів. Пішоходи повинні утриматись від переходу проїзної частини або негайно залишити її. Ось відео з автошляхів європейських країн, де водії на дорозі пропускають карету швидкої допомоги. А от щоб перевірити сумлінність та пильність кременчуцьких водіїв і пішоходів, поліцейські спільно з працівниками невідкладної медичної допомоги сьогодні провели рейд. До вашої уваги відео з кременчуцьких автошляхів. Про велику кількість автівок навіть тут, на жвавому перехресті, водії миттєво роз'їжджаються, поступаючись екстреній службі. Водночас за годину патрулювання близько десятка автомобілів та кілька пішоходів не пропустили швидку. Пропускаємо транспортний засіб. Зупинитись, водій «Мерседес-спринтер». Учасники рейду вкотре нагадують кременчуцьким водіям про адміністративну відповідальність. За дане правопорушення є адміністративна відповідальність за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення і передбачає накладення штрафу у розмірі 510 гривень. Водночас пам'ятайте, що мірилом людського життя часто можуть стати секунди. До того ж, поступившись екстреній службі на дорозі, ви надаєте посильну допомогу у порятунку людських життів. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.